У Тернопільському державному архіві родинам загиблих захисників вручили посмертні нагороди. Це ордени за мужність, медалі за військову службу та захиснику вітчизни. Лариса Цибринська отримує нагороду свого чоловіка Святослава. Розповідає, він загинув на запорізькому напрямку. Коли почалась війна, чоловік дуже хотів піти. І я сказала, підеш ти, підемо разом з тобою. І так ми пішли до лав Збройних сил України. Нагороду за загиблого сина Івана Плішку вручають його матері Надії. Жінка каже, син був на війні 4 місяці. Чи можеш не йти? Він сказав, ні, я сидіти вдома не буду. Я не з тих, щоб я сидів вдома, хто як не я. Він переважно мені нічого не говорив. Питала все, як йому. Він сказав, мамо, в мене все добре. Він більше спілкувався з дружиною. І він теж не казав нічого, щоб не... ніхто не переживав. За словами виконувачки обов'язків речниці обласної військової адміністрації Надії Ящищак, від початку 2024 року державні нагороди вручили понад 120 родинам загиблих захисників із Тернопільщини. Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль.